ще привітаємо нашого Господа. Вітаю кожного в найкращому місті Церкви Христової. І ми продовжуємо проводити місяць або проповідувати, або говорити про церкву. Про церкву в нас місяць називається місяць церква. Церкви і тема моєї проповіді буде називатись чи можу я без церкви? Чи потрібна церква? Чи зможу я без церкви? І перше, чим говорити це слово, я хотів би прочитати декілька місць із Біблії про церкву. Перше місце це буде Матвія 16:18. Давайте ми прочитаємо, прослідимо. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Один із перекладів українських говорить, і ворота пекла не здолають її. Церкву не здолають. Я побудую церкву, і ворота пекла не здолають її. Друге місце, це буде 1 Тимофію 3:15, написано такі слова. Адже коли хто не вміє управляти власним домом, тоді як він зможе... 1 Тимофію 3:15. А коли забарюся, щоб ти знав, як належить поводитись в Божому домі, це церква живого Бога, стовп і підвалини істини. Стовп і підвалини істини. Тобто Павел через Тимофія говорить, що церква живого Бога – це стовп і підвалини істини. Ще один український переклад говорить стовп і утвердження істини. Ну, це вірне, звичайно. От, підвалини – це фундамент істини. Євреям 10:25. Всі ці місця читаємо про церкву і будемо продовжувати сьогодні говорити про церкву. Не залишайте своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. І ще одне місце ми прочитаємо, я прочитаю. Апостол Павло теж пише, це дії 20:28. Пильнуйте себе або наблюдайте за собою та турбуйтесь за вірних вам людей, в який Дух Святий поставив вас, щоб пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав своєю кров'ю. Слово «церква» або різні відмінки «церкву», «церкві» в Новому Заповіті написано більше, ніж 100 разів. Тобто в Старому Заповіті ми не бачимо слово «церква», а в Новому Заповіті, коли Ісус Христос прийшов і був з учнями, то Він сказав, я збудую церкву, і ворота пекла її не здолають. І ми бачимо, що церква родилася глава дії апостолів. Ми читаємо, коли зійшов Дух Святий. Це считається день народження церкви, і церква Господа Ісуса Христа, вона складається з помісних церков, вона сьогодні по всій землі, і Біблія говорить про те, що це стовп і утвердження істини. В Старому Заповіті, як про образ церкви, можливо, ви пам'ятаєте, були міста-сховища. В російській Біблії написано міста-убежища. Ну, тікати в убіжище або ховатись, те й те доповняє, що таке міста-убіжище або сховище. Хто ж туди мав, хто там мав, повинен був ховатись? Скажіть, хто там мав ховатись у цих сховищах? А ну підказуйте мені, давайте будемо разом ми розмічати. Хто? А? Вбивці.
вбивці. Тільки вбивці не ті, які осознанно вбили, а ті, які неосознанно. Вилетіла сокира, коли він на дереві рубав дрова і впала на людину, вбила його. Чи ще по якихось випадках. Але по закону смерть за смерть, око за око, зуб за зуб. Людина, яка вбила людину, нема різниці, яким способом вона повинна була вбити. Повинна, її потрібно було вбити. І вбити мали ті люди, рідні тієї людини, яка вбита. Кров за кров, рука за руку, нога за ногу, око за око, зуб за зуб. Це був старий заповіт, це був закон. Але людина, яка не навмисне когось вбила, мала втікати в місце сховища. Ці міста були... Скільки цих міст було? Хто мені підкаже? Так, 4 чи 6? Ну, вивчення Біблії, там треба розбір слова знову починати. Скільки цих міст було? 6. 6 міст. Три міста було по одну сторону річки Йордан, три міста було по іншу сторону Йордан. Тобто вони були розположені так, щоб люба людина, яка живе в Ізраїлі, їй було не дуже далеко бігти у це місто. Тобто вони були так розкидані, ці міста, з однієї сторони Йордану і з іншої сторони Йордану. Вони були розкидані, щоб людина, яка ненавмисно когось убила, вона могла втікти у це місто. Ці міста, вони були огорожені, вони мали мури кругом, кожного міста були мури, і людина мала жити в цьому місті і не виходити. Якщо вона виходила за межі міста, її родичі людини вбитої мали право вбити. Тобто людина ніколи не могла покинути це місто, вона повинна була до смерті жити у місті сховищі. А в місті убежищі, куди вона втекла. Якщо вона покидала це місто, то за її стінами або за її брамою її міг чекати вбивця. Кожен із нас, я думаю, являється ненавмисним вбивцею, правда? Бо Ісус Христос, він підняв стандарти і сказав, що хто гнівається на брата надаремно, той, що вбивця. А хто гнівався коли-небудь на брата надаремно? Можна бачити руки? Та не бійтеся, піднімайте, я теж вже підняв. Піднімайте всі. Що ви... Хтось так от піднімає, хтось там під лавку опускає руку, що десь там. Ми всі гнівались, брати і сестри, давайте будемо щирими. Ми всі гнівались надаремно, було таке. І на наших близьких, і родичів, і дітей, і на брата, і на сестру, і на кого угодно. Ми гнівались надаремно. Тобто, нам потрібне сховище. Нам потрібне убіжище. В старому заповіті прообраз сховища були міста, куди людині було досяжно втікти, якщо вона ненароком щось зробила. У новому заповіті це церква Ісуса Христа. Я вам скажу, що серед нас, я сьогодні нікого не обвиняю, але я скажу, що серед нас є і навмисні вбивці. Ісус Христос, як я сказав, він піднімає планку, і ті матері, які дозволили вбити плід у утробі, це вбивство, це вже навмисне вбивство. Але Бог дозволяє, якщо людина покаялася, повністю її прощає, але одна умова для того, щоб її не дістав ворог, вона повинна знаходитись постійно у місці сховищі або втікти в місце убежище. Це є церква. Я так думаю, брати і сестри, що ми недооцінюємо роль церкви. Чому я маю ходити в церкву? Чому я маю відвідувати церкву? Чому я маю бути постійно в церкві? Ми сьогодні про це поговоримо. І я сьогодні на основі Біблії показую, що це місце сховище, де ми можемо сховатися після того, як ми покаялися, бо ми всі з вами багато грішили. Так чи ні, брати і сестри? Ми всі, написано, всі ми багато грішили. Апостол Павел про це пише, абсолютно всі. Нема тут ні одного і святої людини, яка б ніколи не грішила. Ісус Христос, наприклад, піднімає планку, він говорить, ви чули, що написано, хто
в Старому заповіті не прелюбодействуй, а я кажу вам, хто дивиться з бажанням на жінку, тот уже в серці своєму перелюбствує. Тобто, ті гріхи, які ми робили, і якщо ми приходимо до Бога, і навіть все рівно трапляється, що час від часу ми согрішаємо, для того, щоб диявол нас не дістав, ми повинні знаходитись у цьому місті з мурами, яке називається Церква Ісуса Христа. Тому що Христос казав, що ворота пекла або брами аду не здолають тільки церкву, брати і сестри. Тільки церкву. Хто буде за церквою, як би ви мені не доказували, він буде схоплений дияволом і розірваний, і буде потоптаний дияволом. Ні одної людини немає, яка може просто поза церквою жити і вести собі безпечне життя. Я маю в виду християнина, який не буде грішити, якого диявол не поработить. У диявола появляється право, якщо ми виходимо за стіни, за мури, за ворота церкви, нас поработити. І так, що ж таке церква? Грецьке – це еклезія. Це означає не будівлю, а це означає, що? Це означає людей живих, які знаходяться в храмі. Церква – це зібрання святих, які рухаються в одному напрямку, прощені Христом, і посвятили своє життя Богу. Отак приблизно можна перекласти це слово «еклезія». Тобто це ті люди, які являються святими по своїм поступкам чи ні, скажіть? По чому? По чому наша святість міряється? По чому? А? Через жертву і кров Ісуса Христа ми освячуємося. Рухаються в одному напрямку, тобто це є люди, які рухаються в одному напрямку, прощені Ісусом Христом і посвятили своє життя Богу. Ви знаєте, що я подивився, яка тема цього місяця, це в всіх об'єднаннях церков спасіння, місяць церкви Христової, от ми цю тему відзначаємо, або навіть, можна сказати, святкуємо, чи говоримо про це, чи учимо про цю тему. Я подумав, що це дуже актуальна тема. І коли я починав церкву, ми починали церкву в Василькові, то ми стикнулися з одною проблемою. Це було 23-24 роки назад. Васильків – це місто базарне. Ви всі знаєте, так? Да? Місто базарне. Якщо ви в неділю вийдете на базар, то ви побачите, що багато людей просто гуляють, попробувати сало, узнати новини, поговорити, зустріти друзів, а можливо ще щось і прикупити. Це таке, знаєте, це такий своєрідний ритуал для багатьох васильківців. Васильківці люблять хвалитися, що Василькові найкраще сало. І ніде такого сала не можна знайти, як у Василькові. Але проблема в тому, що багато людей не можна відірвати, вони не можуть зрозуміти, що нам потрібно іменно неділю, сьомий день, незалежно якої якості сало на базарі, посвятити себе Господу. І відірватися від базарів, робіт, суєти і так далі. Нам потрібно це зрозуміти. Бог нам це говорить, що сьомий день ми повинні віддати Господу. В сьомий день ми повинні бути в храмі Божому. В сьомий день ми повинні бути в церкві. І ви знаєте, коли я проповідував з самого початку, то це, знаєте, це так звучало трошки банально, але дуже багато зусиль мені прийшлось приложити. Деякі люди мені говорили, а я живу з базару. В неділя – самий торговий день. Я можу торгувати тільки в неділю. Я можу щось заробити тільки в неділю. Ти мені заплатиш? Ти мені допоможеш прожити, якщо я не буду в неділю працювати? Звичайно, я нікому нічого не заплачу. Але я говорив, живий Бог, який зможе вас прокормити, якщо ви посвятите день
обов'язково один, і також інші вечори, можливо, для Господа. Тому що Бог сказав, посвятіть мені один день в тиждень. Буття, 2 глава, 2-3 вірш. Знаєте, деякі кажуть, це закон. Ти говориш про старий заповіт, ти говориш про закон Мойсея, ти говориш про одну із заповідей. Ми живемо не по закону. Ісус Христос нарушав суботу і так далі. Але я хочу сказати, що сьомий день – це не закон, брати і сестри. Сьомий день – це установив Господь у Єдемському саду. Хто пам'ятає ще, коли Він створив 6 днів, абсолютно все творив, було створено 6 днів. Буття, 2 глава, 2-3 вірш написано, «І спочив Він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив, і поблагословив сьомий день». Я хотів би, щоб настроїли, брати і сестри, якась така рух великий в церкві. Я хочу, щоб ви мене чули. Щоб ви от, я люблю дивитися в очі людям, люблю відчувати, що ви мене чуєте. Тому давайте ми так настроїмося чуть-чуть, настроїмося, бо це важлива тема. Про деякихось, можливо, 40 хвилин, і ми вже розійдемося по нашим домам, але я хотів би деяку істину вам донести. І так, «І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його». Я переживаю за деяких братів і сестер, дорогі друзі, що ми не цінимо домом Божим. Звичайно, я хочу сказати, що наша церква, вона благословенна, і практично ми стараємося відвідувати сьомий день, Дім Божий, побути з Господом. Але я хотів би, щоб кожен сьогодні почув. Я не буду говорити нічого нового. Я не хотів би, брати і сестри, щоб хоч одну людину диявол зміг украсти із Церкви Христової. Хоч одну людину. Через те я повинен учити цим істинам. Сьогодні модна назва онлайн-церква. Я чув, як один брат, це звичайно, я в Ютубі чув, як один брат заявляв, я відкриваю онлайн-церкву. А мені хотілося спитати, але я не міг. А можливо, ти відкриєш ще онлайн-сім'ю? Церква – це живий організм. Брати і сестри, це дуже добре, що ми можемо дивитися якісь проповіді в Ютубі, якісь передачі. Але це може бути як допоміжне. Але Бог сказав, що кожна людина, яка приймає Ісуса Христа в своє серце, отримує прощення, вона повинна бути в Божій сім'ї, яка називається Церква Христова. Бо ворота пекла не здолають тільки церкву. І так, чому я повинен регулярно ходити в церкву? Одна з причин, я не буду сьогодні говорити всі причини, одна з причин – церква – це Дім Божий. Церква – це Дім Божий. У Домі Божому ти зможеш зустрітися з Богом. 27 Псалом, 4 вірш, Давид говорить, «Одного прошу я у Господа, і тільки одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі». І так, Давид, який дуже любить Господа, він говорить, саме цінне для мене це бути в Божому домі, оглядати Божу красу. Це перебувати в Господньому храмі. У кожного з нас повинно бути особисте спілкування з Богом. Правда? Матфія 6.6 написано, коли ти молишся, зайди в свою кімнату, помолись Господу таємно, і Бог, бачачи таємне, віддасть тобі що? Явно. Але оглядати Божу красу всебічно ти зможеш тільки в храмі.
всебічно оглядати Божу красу ти зможеш тільки в храмі. Давид у 63-му псалмі, 2-3 вірш написано: «Боже, ти Бог мій, тебе я пильно шукаю, тебе прагне душа моя, за тобою нудьгує моє тіло». 27-й псалом, 8-й вірш написано: «Під твоїм натхненням серце моє почуло, шукайте мого обличчя, тому я, Господи, справді шукатиму твого обличчя». І так, одна з самих перших причин, чому ми повинні бути в Дому Божому, це зустріч з Господом, оглядати Його красу. Брати і сестри, я хотів би сьогодні дійсно нам донести це. Як ми можемо оглядати Божу красу? От як ми можемо оглядати Божу красу? Я дякую групі прославлення, яка сьогодні і співала, і кожну неділю співає. Вони тратять свій час, вони проводять репетиції, вони стараються, вони моляться, вони хочуть, щоб прославлення було живим. Але скажіть, будь ласка, а чому група прославлення співає? Яка ціль? От яка ціль? Чому група прославлення співає? От чому вони тут співають? Як ви думаєте? Чому вони співають? Вони хочуть прославити Бога, так? Почекайте. Почекайте. Вони хочуть прославити Бога? Чи ні? Це головна ціль прославлення. А яка головна ціль прославлення? А? Ввести в поклоніння всю церкву. Не тільки поклонитися, як окрема одиниця, хоча багато із нас, можливо, або деякі з нас так і поступають, що начебто група прославлення повинна прославити Бога, а ми як окрема одиниця, брати і сестри. Ну, в дом Божий ми йдемо, щоб тут оглянути красу Божу. А знаєте, що апостол Павло пише? Принесіть жертву хвалу Господу. Тобто жертву хвалу – це я прийшов, я, можливо, якісь ще думки, можливо, хтось мені позвонив, можливо, написав хтось смс-ку, можливо, я ще щось, знаєте, рішаю якісь питання, можливо, ще я в дорозі, коли я тут тілом знаходжуся. А Біблія говорить: а принеси Богу в жертву хвалу, починай співати. Коли тобі говорять, піднімай руки, то все. Церква повинна змітнути руки і славити Господа. Коли вони стають на коліна, ми всі повинні стати на коліна. І це потрібно, щоб було наше рішення. Бо сама головна ціль – не отримати щось від Бога, а віддати Богу хвалу. Це наша ціль, брати і сестри. І якщо ми віддамо хвалу, то Бог потурбується за нас. Саме перше, що ми повинні тут шукати – це з'єднатися з Господом. І для того тут група прославлення, щоб допомогти нам з'єднатися з Господом. Не тільки вони повинні з'єднатися з Господом, а кожен із нас повинен шукати лиця Господа. І це повинна бути як жертва. Хочеться мені чи не хочеться? Є в мене настрій чи немає? Я буду старатись відганяти всякі суєтливі думки, буду піднімати руки, буду направляти свої думки і думати про Господа, буду відкривати свій рот, буду говорити своїй душі: слав, душа моя, Господа. Амінь. Брати і сестри, головна наша ціль – зустріч з Господом. Бо в його домі, каже Давид, я люблю його дім, бо тут я зможу оглядати красу Господню. Бог нам буде відкриватися у всій красі, коли ми приймемо рішення, що ми будемо славити Господа. Дорогі друзі, тому я хотів би сьогодні нагадати нам, як апостол Петро пише: хоча ви про це добре знаєте, але я поки в цій храмині, поки в своєму тілі, не перестану вам про це нагадувати. Брати і сестри, я так вірю, що ми не повинні займатися якимись суетливими справами у святий день сьомий, не повинні працювати на городі, не повинні займатися ремонтом дому, не повинні, навіть якщо в нас робота в неділю, брати і сестри, послухайте мене уважно, послухайте, якщо в нас робота в неділю, і більше 50% ми не попадаємо в неділю на служіння, це велика проблема.
Рано чи пізно ми почнемо слабнути. Я б хотів би порадити, що ми повинні приложити зусилля для того, щоб відірватися від суєти максимально, як тільки можна, і бути в Домі Божому, і посвятити цей день для Господа. Бо я нагадаю, Буття 2 глава, 2-й, 3-й вірш написано, «І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його». І освятив його. Звичайно, ми не повинні виконувати приписів різних до сьомого дня, як і в Старому Заповіті, бо всі ці приписи, вони означали одне. Вони показували нам, як прообраз, як тінь майбутнього, що наше освячення Богу повинно бути в серці і в душі. Ми повинні дійсно його освятити, але відірватися від суєти – це наше рішення, брати і сестри. Я знаю, я б сказав би, не одну людину, і не двоє, і не троє. Ті, які були до того, як покаялись, вони були без роботи. Коли вони покаялись, прийшли до Бога, їм предложили роботу, і більшості вони працювали в неділю. І сьогодні їх нема серед нас. Тому що вдалося за мури витягнути дияволу людей, і там він їх просто поранив або вбив. Вони в світі. Розумієте? Тому нам треба вчитись цінити Домом Божим. Послухайте, це дійсно найкраще місце. Це дійсно найкраще місце. Я пам'ятаю одну сестру, яка встраювалась на роботу на хитрячку. Хтось знає такий базар хитрячок? Всі знаємо, да? Це Васильковський такий сленг. От. А хитрячок – це базар, де треба працювати до самого вечора, до заходу сонця. І от вона прийшла до хазяйки і сказала, що я можу працювати, але мені потрібно в неділю бути на служінні. Я в неділю не можу працювати. У вівторок у нас розбір слова. Ну, поняття не мала ця хазяйка, що таке розбір слова, по-перше. У четвер у мене домашня група. От мені потрібно бути там і там. Якщо ви згідні, я буду працювати. Ні, то не буду. І що ви думаєте? Хазяйка согласилась. Бо вона бачила, як вона працює. Бачила, що вона совісно працює. Вона согласилась. Якщо ми будемо старатись угодити Богу і посвятити час для Господа, то Бог буде устраювати наші доми, нашу роботу, нашу працю. Але нам треба прийняти рішення, брати і сестри, що ми все-таки і сьомий день посвятимо для Господа, і будемо якісь інші часи посвящати для Бога. Друге, чому я повинен бути регулярно в церкві? Бог послужить тобі. Друге, Бог послужить тобі. Тобто, в своєму домі, перше, як я сказав, це зустріч з Богом. Друге, в своєму домі Бог послужить тобі. 27-й псалом, 5-й вірш написано. 27-й псалом, 5-й вірш. Ось що написано. Адже він сховає мене в своєму наметі в день недолі. Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії. Підніме мене на скелю. Це Давид написав. Перед тим він говорив, одного я прошу Господа, щоб мені бути в Домі Божому, оглядати Господню красу, віддаватись роздумам і в грамі. А в п'ятому вірші говорить, адже він сховає мене в день в своїм наметі. У своєму сховищі, в день недолі, заховає мене в потаємному місці у своєї скинії. Підніме мене на скелю. А що таке скеля? Скеля, ми читаємо, Матфія ми прочитали, що Христос сказав, що він є скеля, і на цій скелі він побудує церкву. А у 1 Тимофію 3,15 написано, підвалини церкви. Тобто це підвалини, там, якщо брати теж дивитися це слово детально, що воно означає, воно теж означає скеля. Скеля. Зрозуміло, що церква стоїть на скелі Ісус Христос, але для нас теж церква – це скеля. Розумієте? Якщо ми будемо любити знаходитись в Домі Божому, то Бог підніме нас на скелю у години недолі. Коли біда, якщо ти будеш любити дім Божий, Бог буде визволяти тебе від проблем. Так він пообіцяв.
34-й псалом, 5-й вірш написано: «Шукав я Господа, і Він відізвався від усіх моїх небезпек, Він визволив мене». Що шукав я, скажіть мені? Господа. А від чого Він мене визволив? Від проблем. Він рішив мої проблеми. Послухайте, шукав я Господа, а Він вирішив мої проблеми. Чи дуже часто проблеми можуть не вирішуватись, тому що ми не шукаємо Господа? Розумієте? Бо Бог любить, щоб в Його домі, коли ми приходили, ми перше всього відкинули все те, що нам, можливо, мішає. Так, це потрібно настроїтись, це потрібно прийняти рішення, що я не буду просто десь думати про щось, я не буду щось робити, а я підключусь до групи прославлення, я буду відкривати свій рот, я буду славити Бога, і я буду шукати Його, щоб поклонитися Йому живою хвалою. І Бог говорить: «І я що? Визволю». І Він визволив мене, коли я шукав Господа. Бо хоче тобі послужити, але спочатку ти дивишся, а як ти відносишся до Його дому? Послухайте, брати і сестри, Бог хоче нам послужити. Як ми відносимо до Його дому, до Його сім'ї? Давид говорить: «Ревність по дому твоєму з'їдає мене». Давид любив дім Божий. Ніде в старому заповіті, в приписах не було написано, що люди так повинні щиро славити Бога, але Давид це зрозумів. І Бог назвав його мужем по серцю, бо він зрозумів, що Бог дуже любить хвалу. Псалом 50, 14, 15 вірш написано: «Принеси Богу в жертву хвалу». А куди приносять хвалу? Куди приносять жертви? Скажіть, куди приносили жертви? В храм. «І тоді поклич мене в день недолі, я тебе порятую». Поклич мене в день недолі. Принеси що спочатку? Хвалу. А як принеси? Жертву. А тоді, коли прийде час недолі, коли прийдуть проблеми, ти мене поклич. І я тебе порятую. Бо я буду пам'ятати, що ти приносив в моєму домі хвалу. Це для Бога саме цінне. Щоб не було, ми хвалили Бога. І Бог говорить: «І я тебе порятую». Третє, чому я повинна не бути регулярно в церкві? Бог служи іншим. Бог хоче, щоб ми служили іншим людям. Євреям 10:25, те, що я зачитував, я хочу знову зачитати, написано: «Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день». Цікаве слово «заохочуємо». Слово «заохочуємо», воно дуже таке широке слово, коли я подивився в грецькому, грецьке слово, що означає, воно дуже багато слів там означає. І воно означає, значить, піднімати, потішати, наставляти, служити, настойчиво просити, ободряти, давати надію, давати моральну підтримку в день скорботи, печалі і так далі. Де? В церкві Божій. Бо хоче, щоб ми вчилися, розуміли, що нам потрібно служити Богу і що? Служити людям. Галатам 6:2 написано: «Носіть тягарі один одного, таким чином виконайте закон Христовий». 1 Коринтянам 12:25 написано: «Щоб не було поділу в тілі, але щоб всі члени одні про одних дбали». 1 Петра 4:10 написано: «Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, як добрі управителі різноманітної Божої благодаті». Хто повинен служити, скажіть? Хто? А? Кожний. Апостол Петро пише: «Кожний». Кожний повинен служити. Кожний. Служить один одному кожний тим даром, який одержав. Значить, кожний одержав якийсь дар. Ми всі можемо якимсь даром служити один одному.
І дивіться, я хотів би, щоб ми щось зрозуміли, що Бог говорить. 34 глава Єзекіїля, 16 вірш, Бог говорить: «Загублену вівцю я відшукаю, заблудлу, що накажу, так? Чи ні? Поверну, ні, поверну. Поранену, що? Посиплю солі. Перев'яжу, перев'яжу. Слабку зміцню, а розжирівшу знищу. Тільки розжирівшу. Знищу. Тільки розжирівшу». А хто така розжирівша? Що за це овечка? Розжирівша – це та, яка не служить іншим, але каламутить воду, вірш 19 написано. Це та, яка каламутить воду, а ту воду погано п'ють інші люди. Так от, людина, яка не служить, вона дуже багато знає. Вона дуже багато розмишляє. Я думаю, ви знаєте таких людей, які не хочуть ніякої служіння нести, але вони все знають. Вони дуже філософствують. Знаєте, це такі диванні експерти. Абсолютно знають відповіді на всі питання. Або готові кинути якусь кісточку, щоб всі між собою навіть посварилися. З погреба відніше є така прислів'я. От. Каламутить – це судить інших, не згідно з писанням, або не згідно з ученням церкви, або не згідно з баченням, або не згідно з пастором, або не згідно з лідером. У неї завжди своя думка, вона найбільше знає, ця людина. Але нічого не робить. Це знатоки, які нічого не роблять. Вони знають, як іншим потрібно робити. Чи що не робити. Ну, їх не заставити нічого робити, тому що це все неправильно, що ви говорите і робите. Розумієте? Це все неправильно. Якщо ви їм сказали, то неправильно. Чому не служать? Знаєте, чому не служать такі люди? Бо часто це означає підкорюватись комусь із людей. А такі люди не готові. Бо ті люди, яким вони повинні підкорюватись, вони ж несовершенні. І ця людина, ця розжирівся овечка, вона може вам масу недостатків розказати про лідера, який говорить їй щось робити. Чого вона повинна його слухати? Або говорить: я тільки розжирівшу, не слабу, не поранену, не хвору, не ту, яку украв диявол, а іменно розжирівшу знищу. От тільки одна категорія овечок. Івана 15:2 написано: всяку вітку, яка не приносить плоду, він що? Відрізає. Четверте, чому я повинен бути в церкві регулярно? Наша присутність в церкві, вона дає захист від диявола. Матвія 16:18. Цей вірш я вже сьогодні зачитував. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду або ворота пекла її що? Не здолають. Тебе не дістане диявол тільки в церкві. Повірте. От тільки в церкві не дістане диявола. Якщо ти будеш поза церквою, обов'язково диявол тебе десь там наздожене і розбереться з тобою. Я вже розказував не один раз, як льви, я бачив таку зйомку, льви, знаєте, вони чатують за такими стадами крупних животних, і вони висліжують, хто відбився від стада. І от той, хто відбився від стада, яке б не було це животне міцне, вони його просто розривають на куски. Те саме роблять демони. Написано, будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог, диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Він шукає, хто ж випаде за браму, хто випаде за стіну міста сховища або церкви Христової. А Марка і Матфія, що написано, що він буде старатись поглинути навіть вибраних. Навіть вибраних. А послухайте, диявол вміє чекати. Він вміє чекати. Людина не ходить в церкву і говорить: ну як, я ходжу, в принципі, там раз в місяць я приходжу, раз в дві неділі, два рази, можливо, в місяць я приходжу, чи раз в місяць. І нічого, нормально. Все хорошо, у мене нормальна робота, нормальний бізнес, нормальна сім'я. Все добре. Нічого не трапляється зі мною такого. Ну послухайте, диявол вміє чекати.
Він вміє чекати. Ми не повинні просто пренебрегати Словом Божим, бо воно має силу. Якщо Біблія говорить, не залишайте своїх зібрань, як то деякі ввели собі в звичку, то це значить, що ми стабільно повинні бути в храмі Божому. Стабільно. Що найбільше вибиває людей з церкви? Тому що люди деякі, вони можуть бути в церкві чілом, а вже давно-давним вони не в церкві. Що найбільше вибиває? Це обіди, гіркота, непрощення. Як я сказав, тіло може бути в церкві, можуть нести навіть якесь служіння, але вже обіда відділила їх від Божої сім'ї. Вони замкнулись самі в собі. Знаєте, що люди, які обіжені і не бажають визволитись, що вони шукають? Вони шукають людей, які їх підтримають. Підтримують в обіді. Не скажуть їм правду, а підтримують, да-да-да-да, то я не буду говорити яким словом, ті, що тебе обідали, от. Вони такі є. І диявол, людей, які в обідах, вони вже не в церкві, вони вже виділені. Чому? Бо людина, яка в тілі, вона з'єднана, розумієте, навіть емоції, якісь проблеми, знають інші люди, вони можуть їй послужити. Але якщо людина закривається, вона не дає можливість послужити собі через інших людей, бо так Бог устроїв тіло Ісуса Христа, то вона вже не в церкві. Тілом, можливо, в церкві. Тілом так. Але так вона вже давно не в церкві. Написано, противостаньте дияволу, або зробіть все, щоб з'єднатися з тілом Ісуса Христа. П'яте, чому я повинен бути регулярно в Домі Божому? Псалом 92, 14-15 вірш написано, посаджені в Господньому домі такі процвітають у дворах нашого Бога, навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі. Послухайте, а коли посаджені? От коли посаджені? Коли посаджені? Посаджені, послухайте, якщо ми прийшли до Бога, в якому не було віці, ми повинні себе посадити в церкві, тому що ми діти. Ми діти. Сажають дітей. Я маю в виду, посаджують дітей. Прививають все добре дітям. Виховують дітей. Якщо ми в якомусь віці покаялись, то саме перше завдання наше – бути посаджені в Домі Божому. Посаджені. Також наше завдання – посадити наших дітей, внуків і правнуків, якщо є у нас у Домі Божому. Бо ми не знаємо, що буде з ними, коли вони підростуть. Брати і сестри, я вірю. У нас чимало дітей, але я вірю, що в нас повинно бути набагато більше дитячого елементу. У нас повинно бути набагато більше дітей. Бо якщо ми їх посадимо в Домі Божому, приучимо, що вони повинні бути в Домі Божому, то написано, і коли будуть навіть в похилому віці, вони будуть плодовиті, соковиті і благословені. Ми не знаємо, як я сказав, що з ними буде. Можливо, діти, які посаджені в Домі Божому, пройде час якийсь, і вони відійдуть від Бога. Або будуть якісь проблеми. Це можливо. Але питання. А ти посадив їх в дитинстві? От коли ти мав на них право, ти їх посадив? Розумієте? Якби ми зрозуміли цю істину, брати і сестри, послухайте мене уважно. От скільки ми маємо владу над нашими дітьми, стільки ми повинні зусиль прилагати, щоб їх посадити в Домі Божому. Бо тоді, коли вже не буде мати владу над ними, а щось з ними буде траплятись, то в нас буде право перед Богом стояти в проломі і говорити, Бог, я зробив все зі своєї сторони, а тепер ти роби свою роботу.
Розумієте? Нам потрібно посадити своїх дітей. Це не діти рішають їм бути в Домі Божому чи ні. Я колись розказував, що в мене була тьотя, і вона своїх дітей не водила в Дім Божий. Ну, як не водила? Вона іноді водила, іноді не водила. Не було стабільних, вони не були посаджені, розумієте? А моя мама тягала кожну неділю. І вона говорила, да що ти їх тягаєш? Ну дай їм можливості, вони ж підростуть, самі зрозуміють, вони обов'язково прийдуть. Мама говорила, ні. Я знаю, що вони повинні бути регулярно. І знаєте, в нас нічого не прокатувало, щоб не піти в церкву. Ні голова болить, ні живіт болить, ні ще що-небудь болить, ні нога. В школу ще могло іноді якось прокатити. Но в зібрання – ніколи. Це було святе. Якщо щось болить, там помолимося. Там помолимося, і там тобі все перестане. І коли виросли, не всі пішли за Богом. Мій менший брат, він відірвався від батьківської опіки, поступив в інститут в Києві, уїхав. Дівчата, п'янки, гулянки, все підряд. Але в мами було дізнавіння. Вона приїхала, старенька жінка з села, знайшла його в інституті, крутого парня, і сказала, дорогенький, я тебе вже вимолила. І уїхала назад. Через 2 неділі його вигнали за п'янку. І до смерті він саме більше доглядав своїх батьків, бо він бізнесмен у нас. Зараз він в Сполучених Штатах тримає тракову компанію, машини такі великі. От. І скільки батьки були живі, що б вони не забажали? Гроші, банани мама любила, мебель, посуда. Все, що б не забажала, він обезпечував. Бо він зрозумів ціну материнської і батьківської жертви. Він оцінив. Ще один мій брат теж виживав. Ніхто не зміг утриматися в цьому світі. Ніхто, послухайте, ніхто. А чому? Бо вони були в дитинстві посаджені в Домі Божому. А в моєї тьоті Люсі ні одна дитина не з Господом до цих пір. Один син згорів з водки. П'яний. Ні одна дитина. Бо вона давала право. Інколи приводила, а коли голова болить, оставайся вдома, синок. Розумієте, тоді не було мобілок, звичайно, щоб дивитися там десь щось в інтернеті. Але вона не посадила їх в Домі Божому. Послухайте, це не просто так, що там всі 100% з Богом, а нас всього 14%. А у неї, в тьоті, по-моєму, 6 чи 7 дітей, всі абсолютно в світі. Ні одна дитина не з Господом. Ні одна. Чи любила тьотя Господа? Звичайно. Чи вона з Господом? Думаю, да. Але дітей вона не посадила, коли вона мала право на них. Брати, сестри, час іде. А ми можемо посадити своїх дітей і внуків у Домі Божому. І тоді, коли навіть сатана постарається їх десь утягнути, у нас буде право сказати, Бог, я з своєї сторони зробив все, а тепер я віддаю в руки твої. І знаєте, мама так і молилася, Боже, зроби з моїми дітьми, щоб вони повернулися, і що б ти не робив, я обіцяю, не буду роптати. Яким би ти шляхом їх не повертав, я віддаю їх повністю. Свої руки. Бо моя мама розуміла ціну спасіння. Ви представляєте, що ми можемо прийти на небеса, а наші близькі, рідні, діти, внуки можуть бути не спасені? Брати, сестри, а ми цього хочемо? Не думаю. Але є ще час. Якщо ми упустили молитись, каятись, щось робити, якщо діти вже більш дорослі, можливо, поститись, молитись за них, а якщо маленькі, посади їх в Домі Божому. У нас є недільна школа, вони на прославленні можуть тут побути. У нас є різні дитячі програми. Наші діти повинні бути посаджені в Домі Божому. Знаєте, я ходив у церкву, тому що я поважав маму і, з другої сторони, боявся батьківського ремінця. Бо в нас було насчет цього дуже строго, повірте, строго. Мама не предлагала, а батько, як підкріплення закону був. І знаєте, ми ходили всі, звичайно.
Ну, я не хотів ходити в церкву. Ну, не хотів, повірте, ну, не хотів. Ну, представляєте, невеличка кімната до 300 людей. Як мій батько казав, хто помре, то не впаде. Але одного разу, приблизно 8-10 років мені було, коли співав хор, на мене дійшов Дух Святий. Я, будучи дитиною, ридав і плакав. Бо мене торкнувся Бог. Він мене знайшов. Де? У Божому домі. Коли? Ніхто не знає, коли. Но Бог прийшов. Бог торкнувся. З тих пір для мене більшої насолоди, чим виконувати волю Божу, немає. Повірте. Я не чиню кирпичами, повірте. Я не чиню машинами. Я не чиню чимсь якимсь земним багатством. Для мене більшого, чим виконати волю Божу, немає. От тоді, коли я був дитиною, і коли прийшов Бог, Дух Святий мені це відкрив. Брати і сестри, я б хотів, щоб ми подумали, поки є якийсь шанс, бо ми часто не думаємо. І так, брати і сестри, да, потрібно молитись за війну, за проблеми. Це страшні проблеми. Але як страшно. І що наші діти будуть в аду, і внуки. Як нам буде боляче, коли ми взнаємо, що ми могли б щось зробити, що ми могли відвернути це. А вже пізно, на віки і віки. І віки. І це не 1000 років, і це не 100. І це не тимчасово. Бо я думаю, якби життя людини було тимчасове, як говорять його вісти, як говорять інші течії, то Христос би не прийшов би і не платив свою ціну. Христос заплатив за вічність людей, щоб вони не вічно не були в аду, а вічно були з ним. І це бажання Бога, бо написано, Бог хоче, щоб усі люди спаслись. Знаєте, що це написано? Знаєте. А чому Бог не спасає? Багато залежить від нас. Послухайте, ми повинні звершувати волю Божу. Але найперша воля Божа – це посадити своїх дітей, внуків, близьких, поки ми маємо владу над ними, в домі Божому. І це повинен бути закон, брати і сестри. Закон. Поки в нас є влада над ними. І шосте. Спасіння людей. Матфія 28, 19, 20 написано. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх від Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами усі дні, аж до кінця віку. Повеління Ісуса Христа. Марка ще написано. Ідіть і проповідуйте Євангеліє всім людям. Спасайте людей, інших людей. Дуже багато місць, мене нема коли сильно над цим зупинятися, але дуже багато місць про це говорить. Апостол Павло про це дуже багато пише. Всі апостоли про це пишуть, практично ми читаємо Писання, що ми повинні спасати людей. Але дивіться, що тут Матвій підчеркує. І навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, і навчаючи їх зберігати їх все, що я заповів вам. А де ми їх повинні навчити? А якщо ми не вміємо навчити? А якщо ми не можемо навчити? Якщо ми засвідкували, можливо, людина покаялась, а далі ми не можемо. Що ми повинні зробити? Скажіть. Привести в Дім Божий. Тут вони научаться. Навчитися привести в Дім Божий. Людей, яким ви засвідкували, приведіть в Дім Божий. І тут вони научаться, якщо вони будуть регулярно в Домі Божому. Ну, щоб вони були регулярно в Домі Божому, то й ти повинен бути регулярно в Домі Божому. Бо учень не вищий, чим учитель. Якщо ти людину засвідкуєш, вона навіть покається, вона побачить, що ти раз-два пропав, а ти будеш розказувати, які в тебе серйозні причини, ця людина тобі так само поступить, як і ти. Просто диявол її утащить, уб'є. Не Бог, диявол. Розумієте? Так що нам потрібно пам'ятати, що одне з головних наших цілей – це проповідувати Євангеліє. І так, поради. Поради, брати і сестри, поради. Тепер послухайте, поради. Приходь на служіння раніше. Бо ми ж йдемо на зустріч з Господом. Дорогі друзі, ми йдемо на зустріч з Господом. Співай
і роздумуй про це. Розумієте, що нам вже вдалося, ми ж платимо гроші за оренду цього LED-екрану. Ми платимо гроші кожен місяць. Немалі гроші. Ну, ми вже, знаєте, ми пішли на це, бо тут можна великими буквами. Ви всі бачите написано «Спасіння людей» чи ні? Бачите всі? Чи хтось не бачить? Без бінокля бачите, правильно? Так от ми поставили навіть, щоб воно допомогло нам славити Бога. Щоб коли ми навіть не знаємо добре слів, коли співають групи прославлення, щоб ми могли дивитися на групу прославлення, дивитися на ці слова, вони ж назад не дивляться. Вони багато пісень знають на пам'ять. А це для нас. Щоб співали ми. Щоб ми прославляли Бога. Старайся прославляти Бога і роздумувати про це. Далі. Слідуйте, записуй і конспектуй проповідь. Бо всяка людина буде жити і Словом Божим. Якщо ти в церкві знаходишся, ти віриш, що Бог тобі буде через проповідників. Нема різниці, це я чи хтось інший. Проте це нема різниці. На слідуючій неділі хтось буде інший проповідувати. Ну, Бог буде говорити, якщо ти будеш чинити. Якщо ти не будеш чинити, записувати, рано чи пізно ти просто, як казала сестра, от пам'ятаю, що було дуже хороше служіння, тільки не пам'ятаю про що, говорив проповідник. Дуже хороша була проповідь, але не пам'ятаю про що. І так любий з нас, я так само. Якщо я не запишу, але на кожній церкві, на кожному служінні я стараюся брати з собою зошит і ручку, яка пише. І хоч декілька думок я запишу на кожному служінні. Бо Бог хоче, щоб ми цінили Його словом. Тому конспектуй, і тобі буде і на домашній групі легше ділитись просто, тому що ти ціниш. Далі. Одівайся як найкраще. Браті і сестри, простіть мене, ну я пастор, я думаю, що я можу все сказати, чи ні? Не будете обіжатися після служіння? А скажіть мені, будь ласка, всі приїдете на слідуючий раз? Щоб я не сказав? Сестри, ну не тягайте визиваючи, ну прошу вас, умоляю, не надівайте короткі юбки, не надівайте, щоб тут щось випадало у вас. Ну не соблазняйте нікого, звичайно, тут ніхто, ви ж не знаєте, які думки можуть бути у противоположного пола. Ну не думайте про це, що це абсолютно нічого не значить. Умоляю вас, я не говорю за невіруючих, я не говорю за новонавернених, я не говорю за тих людей, які перший раз чи декілька раз. Ми не повинні на них звертати уваги. Ну, сестри, коли ви вже ходите в церкву, ну не одівайте такі юбки, ну прошу вас, умоляю, ну не надівайте коротке. І навіть в світі не надівайте. Тому що ви визиваєте інші погляди, які пасуть вас, і вже Христос сказав, прелюбодействують з вами в серці своєму. Вам про це ніхто не говорив, але я вам скажу прямо, тому що я мушу сказати іноді прямо. Будь ласка, і в Дом Божий так само. Одійтесь поприлічні, ну найдіть гроші, попросіть у чоловіка, щоб хоча б так от до коліна у вас була юбка, ну будь ласка. Або вже широкі штани якісь надіньте. Давайте будемо в Домі Божий приходити прилічно. І не тільки в Дім Божий. Брати, ну не надівайте шорти на служіння. Ну, в деяких такі ноги, знаєте, як от ведмедя. І то в шортах прийде із цими, а ще й бувають такі шорти, брат одіне, і прийшов на служіння. Ну, є якийсь етикет. Я не кажу, що це гріх страшенний, смертельний. Ну, давайте в Домі Божому будемо одіватися поприлічніше. Ми ж йдемо на зустріч з Господом. Йдемо, щоб зустрітися з Господом. Знаєте, я колись розказував, я приїхав до свого однокласника, а він такий йому, знаєте, от таке тіло, як Вісава, весь повністю такий в шерсті такий, і в шортах виходить з хати, я заходжу з дочкою, а моя дочка мала кричить: «Папа, що це за звір?» І заховалася за ногу мою з переляку. Ну, брати, сестри, давайте будемо, тобто брати, вибачаюсь, давайте будемо приліченіше в церкві все-таки. Ну, то він був у себе вдома хоча б, то це таке. Я повторяю, я не маю на увазі гостей, невіруючих або новонавернених. І не потрібно їм робити замічання. Ти чув, що пастор говорив? Ану, вдінься, бисенько. Не лякайте пастором, будь ласка. Просто я вірю, що кожна людина повинна сама дійти, але іноді мені потрібно про це говорити. Далі, старшим людям, нагадую, робіть завіщання дітям, хто буде вас хоронити. Будь ласка. Я пам'ятаю сестру Зіну. Пам'ятаєте сестру Зіну? Вона померла, коли ми приїхали на похорон з дружиною. Ну, знаєте, з боку припеку просто стояли. Ніхто навіть уваги не звернув і не дав можливість не попрощатись, не сказати хоча б коротеньке якесь слово.
бо не зробила завіщання. Якщо це наш дім, якщо це наша духовна сім'я, то ж може бути, навіть, вибачте, на ваших похоронах мегаєвангелізація. Може когось торкнутися Бог. То зробіть завіщання, як сестра Валя, не знаю, коли був похорон Ігоря. От, а прийшли, значить, депутати, однокласники от, до неї. Ми хочемо дільний столічок там водкою. Ну, ми нічого не будемо, ми тихенько. Вона говорить, до пастора, пожалуйста. І вони так, знаєте, гуськом до мене. От, можна ми там за отдільним столиком з водочкою? Я говорю, завіщання покойного. Без водки. Раз, і вже нема що сказати. Такі, знаєте, як обіжені сиділи за столом, ну, потім вже вони вже в кафе пішли вже після цього. Але все-таки завіщання, воно грає величезну роль, брати і сестри. Да хай прославиться Бог, тому що ви вже будете на небесах, коли ви помрете, не бійтеся. Ми тимчасові, ми всі будемо там скоро. Ну, давайте робити такі речі, які ще прославлявся більше Господь. Буду закінчувати. Луки 17 глава, 32 вірш написано: «Згадуйте жінку Лота». Згадуйте жінку Лота. Бог назначив для сім'ї Лота спасіння. Там, де вони жили, Содом і Гомора, вони були призначені на спалення вогонь. І ангели просто взяли за руку Лота, дружину, дітей, вивели їх із того місця, яке підлягало спаленню. Але ж жінку Лота щось тягнуло. Вона не витримала і обернулася. А ангели сказали, не повертайтесь назад ні в якому разі. Хай це світське вас не тягне, його вже скоро не буде. Але серце її видно було там. Це не просто так механічно повернула голову. Її серце було там. Раз вже Бог сказав, не повертайтесь назад, і все рівно вона не могла не повернутися, то вже її серце було там. У тому, можливо, багатстві, у тому домі, у тих, можливо, полях, у тих городах, у тому всьому, що вони там робили, в тих, можливо, грядках і так далі. І вона не змогла не повернутися. І що? Заумерла. Загинула. Стала стовпом із солі. А Бог говорить, згадуйте жінку Лота. Чому нам згадувати потрібно? Біблія говорить, що церква – це живий організм. Люди тут не ідеальні, повірте. Але Бог відділив їх від світу і являє себе там. Бог тут являється. Але той, хто не зможе покинути прив'язаність до цього світу через якісь речі. Ну от не можна, тільки в неділю потрібно. Рано чи пізно буде відірваний дияволом від Бога, від церкви. Я прошу вас, брати і сестри, цініть величезною благодаттю Бога. Багато людей навіть за кордоном, ми недавно були, вони хотіли бути в такій церкві, як у нас, і в них такого нема. Вони хотіли б бути в таких домашніх групах, як у нас, і в них такого нема. Цініть цієї великої благодаті Бога. Чи не читали ви, що Петро говорить, що скоро земля згорить? Оте все, до чого ми іноді прилажуємо серце, воно скоро згорить. Землі нашої не стане, повірте. Останній час. Бог нас попередив. Ті, хто не вірили, що воно збувається, то не побачили, що все, що написано в Біблії, збувається. Це ще не збулося. Ми живемо поки на цій землі, але Бог говорить, як Содом і Гомора були приречені на вогонь, так земля, на якій ми живемо, вона приречена на вогонь, бо тут багато дуже гріхів було звершено. Але Бог хоче нас, як сім'ю Лота, спасти. Як так хотів би, щоб ні один не повернувся назад. Ми будемо зараз молитись. Можливо, комусь треба покаятись буде за те, що ми пренебрігали Домом Божим. Зараз буде час, брати і сестри. У нас буде молитва. Я скажу останній маленький приклад. Я вже його колись розказував, по-моєму, мені так здається. Мій батько перед смертю, його було трошечки з пам'яттю. І
Чому було його з пам'яттю? Так іноді він щось забував. В організмі жидкость почала задавлювати щось в голові, і він іноді щось забував. Ми були з дружиною незадовго до його смерті вдома. І ось батько збирається кудись. Лежить уже. Ну, скоро він помер, він 90 років, практично було без пару місяців. Але ще він лежав, і раптом він збирається. Збирається. Тату, ви куди? Я куди, на зібрання? Тату, нема сьогодні зібрання. Нема. А потім не вгледіли. Батько вдівся і пішов. А дійшов тільки до сусідського забору, і там на заборі і впав. Отак от об забор оперся, і так в піжаку, як він стояв, так і повис на цьому заборі. Тату, куди ви пішли? Я куди, на зібрання пішов? Тату, нема сьогодні зібрання. Нема. А я забув, каже. Він так любив Дом Божий. Братці, сестри, повірте, Бог збереже вас. Якщо ви полюбите його дім, він збереже вас. Диявол з усієї сили буде старатися відбити вас від Дому Божого. З усієї сили. Він приложить всі старання, щоб ти знайшов якісь причини, як Адам оправдовувався. Що ти зрішив, Адам? Ну, я, в принципі, і не думав грішити. Ну, жінка, яку ти мені дав, це вона мені дала. Розумієте? Зрикошетив. А Бог нам повелів, не залишайте своїх зібрань, як то в деяких є звичка, бо скоро прийде Ісус Христос. Той день, це скоро буде прихід Ісуса Христа. Чим більше ви бачите, що наближається День Господній, то не залишайте своїх зібрань, бо я прийду за своєю церквою, за своєю сім'єю. Я прийду за тими, хто не просто був у селянській церкві, а хто був у Божій сім'ї і старався виконувати волю Божу. Ось за ким прийде Ісус Христос. Давайте ми станемо. Звершимо молитву.